Привіт, малятка! Сьогодні показую супершвидкий розповсюджений спосіб натягування паперу під акварельну роботу на малярний скотч. Перше, що буду робити, відмірю для себе запланований під малювання розмір. Наступним кроком змочуємо папір з двох сторін. Після того, як намочили, можемо прибрати зайву вологу і починаємо приклеювати малярним скотчем. Сторони натягуємо по колу, як і в класичному варіанті. Можна вже притиснути більш серйозно. Я спеціально наклеюю на мокрий папір для того, щоб скотч, так знаєте, злісно не прилипав. І щоб у мене потім після закінчення роботи не залишилося половина цього паперу на скотчі. Взагалі-то можна дати йому трошки більше просохнути. Пройдіться добре. Нам потрібно, щоб воно все-таки прибилося, прилипло. Сушимо в горизонтальному положенні, п'ємо чай. Ну, а якщо ви раптом почали перевіряти, чи сухий ваш папір брудними руками в олійних фарбах, то з'являється отакий от спецефект. Тепер ми знаємо, де буде затемнення в майбутній композиції. І в будь-якому разі я раджу вам нанести другий додатковий шар скотчу з невеличким кроком в 1 мм проти затікання.